А ми останнім часом кожної ночі, якщо є тривога, спускаємося, тому що дуже страшно після прильотів в нашому районі. Пропонують і стільці, і матраси, дали покривало, дуже зручно, в принципі, можна навіть якщо немає нічого, і ти вибіг з дому без нічого, в метро можна теж лишитися і переночувати. Працівники поліції забезпечують охорону громадського порядку на станціях КП Київського метрополітену. До нас від першого дня звернулися громадяни з просьбою на укриття. Є такі люди, які спускаються, вони хвилюються із сім'ями старшого покоління, меншого покоління. Вони просто хочуть прихистку. На даний час метрополітен надає на 100% цей прихисток. Вночі під час отримання сигналу повітряна тривога ми забезпечуємо максимальний прохід до будь-якої станції метрополітену, також надаємо будь-яку допомогу. Стараємося максимально комфортно зробити умови для людей, які знаходяться в укритті.